Замість трьох спроб – необмежена кількість в Україні. Скасовано обмеження щодо кількості спроб складання іспитів для отримання водійського посвідчення. Рівненщина доєдналася до пілотного проєкту із забезпечення прозорих іспитів. Відтепер в автівках буде встановлено 3 камери, а у кабінетах для здачі теорії – 4. Також скоротилась кількість сервісних центрів, де можна здати на права. Більше дивіться у сюжеті. Юлія Грибельна прийшла складати практичний іспит, аби отримати посвідчення водія. Каже, найбільше їй подобається у змінах в здачі на права – це необмежена кількість спроб на водіння. Раніше їх було 3. Не буде такого страху, знаєте, що от не здам там перший раз, другий, третій, треба буде вже йти, перенавчатися, знаєте, це вже ну, трошки якби такий камінь з душі, можна так сказати, спадає у студента. Також за пілотним проєктом із забезпечення прозорих іспитів для отримання посвідчення водія в автівці встановлять додаткові камери. Одна зніматиме проїжджу частину спереду, друга – ззаду, а третя фіксуватиме усе, що відбувається в салоні. До прикладу, рухи ніг та рук інструктора та кермувальника. Також записуватиметься звук в салоні. Це унеможливить спроби інструктору допомогти кандидату у водії. У першу чергу це важливіше для нас, бо є спірні ситуації, коли коли я говорю, що інструктор втручається в органи керування транспортним засобом, інструктор не погоджується, кандидат у водії не погоджується. Встановлюється ця камера, все буде ясно, на відео все буде доступно. Ніяких спірних питань не буде. Здачу теоретичного іспиту теж вдосконалили. Тепер у кабінеті буде 4 камери. Відтак не буде сліпих зон. Також кабінет буде прослуховуватись. Втрутитись в роботу комп'ютера буде неможливо. Слухач приходить, реєструється, заходить в систему і з Києва сервер дає йому перелік питань, на які він має дати відповідь. Тобто не можна завчасно знати, які питання попадуть певному слухачу. За пілотним проєктом відтепер можна реєструватися на здачу іспиту онлайн за допомогою електронної черги на сайті головного сервісного центру. За допомогою онлайн ви можете обрати і прийти виключно у той день складати практичний іспит. Відповідно, ми збільшили певну кількість в цих локаціях осіб, які будуть приймати практичні іспити в територіальних сервісних центрах МВС. Також скоротили кількість сервісних центрів, де можна складати іспити на посвідчення водія. Раніше їх було 4, відтепер 2, а саме у Рівному та Сарнах. В Дубну та Володимирці надаватимуть послуги, пов'язані з реєстрацією транспортних засобів. Разом з цим збільшили штат та кількість автівок у сервісних центрах, де приймають іспити. Збільшилась і кількість маршрутів, по яких будуть здавати слухачі ці екзамени. Якщо в Рівному було раніше їх 4, то зараз буде 11. Якщо в Сарнах було 3, то зараз буде 7. І в подальшому кількість маршрутів буде збільшуватись. Це трошки уменшить корупційну складову, тому що слухач не буде знати, по якому маршруту він буде пересуватися. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль каже, виділяють субвенцію для забезпечення технічної бази сервісних центрів. Ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати ті проекти, які забирають корупційну складову. Ми розуміємо, що відкритість, прозорість, транспарентність надання послуг в сервісному центрі – це основа до змін економіки і до змін країни в цілому. З 1 травня такий пілотний проєкт запустили в Київській, Одеській, Львівській та Вінницькій областях. Він показав позитивний результат, тому до проєкту долучили ще 4 регіони – Рівненський, Сумський, Житомирський та Кіровоградський. Також в кінці цього року запровадять здачу теоретичного іспиту без спеціального навчання. Тобто теорію можна буде вчити самостійно. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.